Понад сотні невдоволених людей зібралися під стінами Вовковинецької селищної ради, аби висловити своє обурення голові ОТГ Сергію Волковинському. Причина – оприлюднені суми заробітних плат та премій посадовців. Місцеві між собою говорили, що не пускають автівки з інших сіл, які їдуть на схід села. Дільничий офіцер поліції Олександр Вересюк каже, про це нічого не чув і вказівок про це не отримував. Нічого про це не можу сказати. Від нас це точно не було такого. Не скажу вам нічого. Ми забезпечуємо тут охорону публічного порядку. Далі більше нічого. Високі премії викликали резонанс у громаді, каже представник Інституту соціальних перемовників Вовковинецької ОТГ Тарас Кушнір. І те, що люди вийшли з протестами, показує їх небайдужість до того, що відбувається. Зміни, на які вони розраховували на виборах, вони чи не відбулися, чи слабо відбуваються, чи може люди їх не розуміють. А я як соціальний перемовник хочу зробити, щоб цей діалог був спокійним, без порушень правопорядку. І щоб люди змогли донести свою думку до влади, а влада змогла гідно їм відповісти. Офіційний запит щодо оприлюднення заробітних плат та премій працівників селищної ради за останні 3 місяці – листопад, грудень та січень – подав 18 лютого депутат Вовковинецької селищної ради Олександр Черешня. За грудень місяць, от, наприклад, 22 тисячі, 37, 51 тисяча гривень заробітна плата. Ну, тут ще премії, звичайно. Заробітна плата 41-3 тисячі, а з них 31 тисяча премій старості. То це вже навіть… І тут ще сума така сама є – 46 тисяч, 40, 40, там, 16, 41. Це те, що є реальність. Ну, це от надали офіційну відповідь. Я думаю, що це дуже гарна заробітна плата. Я не знаю, де таку заробітну плату отримати. Його колега-депутатка Вікторія Дідур додає, на 2021 рік прийняли загальний бюджет громади на суму 43 мільйони 968 тисяч. З них 5 мільйонів 50 тисяч на заробітну плату працівникам селищної ради. Хочу зразу зазначити, що це всього їх 25 чоловік. На благоустрій 21 села, яке входить в громаду, 1 128 000. Це державні службовці, мені здається, вони мають нам служити. Народові Вовковинецької громади, а не утримувати собі по 2 премії. Премії передбачені окремими статтями відповідно до фонду оплати праці, каже голова Вовковинецької селищної ради тергромади Сергій Волковинецький, який працює на посаді 4 місяці. Щодо бюджету ОТГ, то цифри не остаточні. Ще буде дофінансування громади, тому є зміни в бюджеті, які будуть підтверджуватися на подальших сесіях. І ці зміни будуть включені. На сьогоднішній день бюджет нашої громади передбачено 46 мільйонів там, з копійками. Стосовно зарплати управлінського апарату, то там передбачено 6 мільйонів 150 тисяч з ЄСВ, 5 мільйонів 50 тисяч – це зарплата, з якої, знову ж таки, скажу, буде 1 мільйон сплачено податків. Додає, працюють над тим, щоб залучити кошти на співфінансування їхніх проєктів. Ми дуже багато опрацьовували проєктів і по освітленню, і проводили переговори по водогону, який буде проводитися в нас в громаді. В загальному на водогін треба 25 мільйонів. 8 квітня буде сесія обласна по розподілу бюджету. Нам обіцяють 2 мільйони 600 тисяч таки на водогін виділити. Ми визначилися з черговістю, з якою будемо проводити ці роботи. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.